Без втрат минула доба на передовій, повідомляють у штабі. На Луганщині бойовики з гранатометів обстріляли околиці Станиці Луганської, а з мінометів – Новозванівку. На Приазові цілили по Водяному. У районі Донецька вогонь вели з важкої зброї. На Донецькому напрямку активність ворога зберігалася у районі Авдіївської промзони. Тут після 18-ї години бойовики тричі били по наших опорних пунктах з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Крім того, під ворожі обстріли потрапили укріплення сил АТО поблизу Майорська, Верхньотурецького та Невельського. А близько 20-ї години противник випустив 10 мін калібру 120 мм та застосовував озброєння БМП біля Пісків.